Так, дворічного товстолоба заселяють до Ладижинського водосховища. Його площа – понад 2000 гектарів. Працівник водосховища Павло Миронюк каже, з початку року це перше зариблення. Сюди рибу везуть зі ставка, що у селі Харпачка. Тут розводять лише товстолоба, каже Миронюк. Додає, аби його виловити, спускали водойму. Спочатку треба волоком підтягувати по великій воді, а потім вже, щоб не посадити рибу на болото, щоб їй не було зле, її ще забирають, основну масу забирають по великій воді, а потім вже дотягуємо, що залишається. Мальок везуть у спеціальних ємкостях із киснем. Сюди можна вмістити понад 700 кілограмів за рибку, розповідає один із працівників Борис Замунько. З тої сторони стоїть балон кисневий, відкрито там, і воно подається прямо сюди зразу. Щоб вона не здохла, щоб її довезли благополучно, щоб вона росла в нас. Процес зариблення контролює рибохоронний патруль. Від зважування до випуску у водойму, каже фахівець Сергій Данаїле. Додає, на кожну партію риби окремий документ. Контролюємо все, у нас все записується на камери. Вид риби, обов'язково вага риби, яка вага буде загружена. Ветеринарні свідоцтва, все має бути. Без нього вселення неможливо. За словами еколога Ігора Осадчука, зариблювати водойми найкраще саме восени, коли температура повітря нижче 15 градусів тепла. Значно уповільнюються процеси метаболізму, тобто життєдіяльності. І таким чином при перевезенні виходить менше загибелі зарибка і краще приживається. До майже 5 тонн товстолоба, яких заселили сьогодні до Ладижинського водосховища, протягом жовтня мають додати ще стільки ж мальків коропа, амура та карася, каже Павло Миронюк. Юлія Вознюк, Сергій Кошарський. Новини на Суспільному. Вінниччина.